Шановна громада, при кінці нашого дня праці, я думаю, передбачується, що будуть певні якісь, може, навіть документи видані, якщо не за сьогодні, то може в найближчих днях чи навіть в найближчих тижнях. Чого потрібно, щоб ці думки, які були виголошені, щоб вони були належно зафіксовані і оголошені. Але моє бажання сьогодні не є говорити про документи, а про людей. Бо відразу від самого початку, від звернення предстоятелів наших церков, було підкреслено, що тим, що маємо осягнути переродження нашої цілої спільноти, повинна зайнятися група людей, яку ми називаємо популярно інтелігенція. Дехто мав застереження, що то є інтелігенція, на що інтелігенція, чи ми хочемо прославити інтелігенцію, хто б то не були. Я б хотів дещо сказати про цю інтелігенцію, бо мені здається, це є суттєве для нашої праці. Хто це є, та інтелігенція? Бо вона є в кожному культурному народі, є інтелігенція. Є група людей, які, крім, скажімо, високого фахового професійного знання, мають також глибоке зрозуміння на підставі призадуми, на підставі спілкування, на підставі історії, на підставі культури, зрозуміння, що таке людина, звідки вона походить, куди вона прямує, яке її призначення, звідки береться її гідність, які права вона має, які завдання вона має. А крім того, щоб говорити про одну людину, одиноку, саму в собі, люди, які належать, які творять так звану оцю інтелігенцію, також застановляються над тим, що людина не існує тільки для себе одна, не мов би якийсь острівець. Що людина може бути людиною тільки тоді, коли вона є у спільноті. Так Господь Бог її сотворив. Людина має певні відношення, суттєві відношення, без яких вона не буде людиною. Вона мусить один одного, люди мусять один одного шанувати. Мусять один одному послужити, мусять один одному віддати те, що належить їм. А крім того ще, крім того зрозуміння, глибинного зрозуміння, хто є людина, і хто є люди, і хто є людська суспільність, говориться також в кругах інтелігенції, про діяльність людини і про її відповідальність. Відповідальність за цілість. Одним словом, те, що робить інтелігенцію інтелігенцією, це її глибинне зрозуміння людини і людей, взявших разом. Без цього годі говорити про про щось, що може створити чи може здійснити природний, добрий правопорядок між людьми, де кожна людина десь одержує те, що їй належить. Ми маємо сьогодні в Україні ситуацію складну. На це вже були
натяк є дуже виразний, так та й кожний з нас знає, не треба, може, аж спеціальних, може, особливо аналіз в цій моменті, хоча дещо може з того з часом появитися, ми є в поважних труднощах сьогодні. І треба з чого якось вийти. Як вийти з чого? Ну, впродовж історії багатьох століть ми знаємо, що ситуації, такі як в Україні, сьогодні бували. Бували, можна, і гірші. Але були різні способи підходу. Що і як? Як з чого вийти? Були підходу індивідуального, що так скажу. Були це в старій римській державі Августи, Тиберії, Нерони і інші. Та й в недавній нашій пам'яті були також такі, як Гітлер, Муссоліні, які хотіли завести якийсь порядок, особливий порядок, де кожен громадянин їх держави мав би мати відповідне життя. Були інші спроби, як наладнати якісь негаразди, фундаментальні негаразди. Чисті вже, але, скажімо, групові. Французька революція, жовтнева революція. Це були спроби, в який спосіб створити ситуацію, де умовно, щонайменше, кожна людина мала би те, що їй належить. Але ми знаємо, що і ці індивідуальні, і ці неналежно підготовані чи злочинно використані групові розв'язки не дали жодного позитивного результату. Але є третій спосіб, який ми бачимо в історії і який показується, мав дуже гарний і тривалі розв'язки. А саме, коли оздоровленням нації, народу, ситуації, держави займалася інтелігенція. Люди, які мали зрозуміння, які мали глибоке поняття, що це є людина, що це є правопорядок, як повинно бути. Мені здається, що в сьогоднішній ситуації, в якій ми знайшлися, не є припадково, що предстоятелі і інші почали говорити про інтелігенцію, про групу людей, які бачать, мають уміння бачити в дух під оглядом духовних цінностей справжні розв'язки. Мені здається, що це дуже симптоматичне, але також і дуже важливе. Бо ми мусимо будувати. Як би ми їх не описали, в чим моменті, їх треба опрацьовувати дуже солідно і дуже второпно, так звані духовні цінності. Коли вони стануть посілістю цілого народу, в практичному житті, тоді будемо мати розв'язки того, і то не на один рік, але і на, як було згадано, і на півстоліття і більше. Буде також, будуть задоволені не тільки пристарілі громадяни, будуть задоволені громадяни, які в силі віку, будуть задоволені також грядучі покоління, на яких ми мусимо звернути увагу. Що я хочу сказати, шановна громада? Я хочу сказати таку річ. Вас потрібно. Вас і таких, як вас, яких багато є почли в Україні. Ми тут зібралися не так цілком принагідно.
Ми зібралися тут, бо мені здається, є якийсь Божий палець в цьому. Є якесь покликання для вас. І треба, щоб ви зрозуміли, що ви є потрібні. Без вас розв'язок не буде. І тому я дуже радий, що почалася та акція, що зрозуміли той заклик наших предстоятелів, що ви відгукнулись. І дай Боже, щоб такі люди, як ви, які розуміють і вміють жертвенно працювати, щоб вони піднялись свого завдання, належно відповіли на своє покликання, бо це буде справді на Божу славу і на користь нашого народу. Дякую.